Тривалий огляд житлових будинків одразу після снігопадів, каже майстер технічної дільниці Ніна Сторож. Ми обходимо наші житлові будинки, обв'язуємо сигнальними стрічками, наклеїмо об'яви, що обережно, можливо, сув сніга і борульок, щоб наші прохожі, мешканці були уважними, обережними. Все це обходили, тому що це дуже небезпечно для життя. Третя дільниця обслуговує 176 будинків. Ніна Сторож говорить, бурульки утворюються на покрівлі із нахилом. Де є покрівля скатна, де є водосточні труби, де є жолоба, де будинки без парапетів. Розчистити від снігу та бурульок 10 будинків – завдання на сьогодні для рятувальників. Зокрема, по вулиці Соборності, Маршала Бірюзова, Гребінки, Пушкіна та Навроцького. Начальник аварійно-рятувального відділення Олег Логвін каже, на об'єктах, які внесені до архітектурних пам'яток, працюють обережніше. Старих домах нашого міста, крім того, що можуть падати бурульки, ще можуть падати і кирпичі, і штукатурка, і все, що угодно. Ми запитали у полтавців, чи вчасно комунальники ліквідовують наслідки негоди. Ну, не знаю, мені, по крайній мірі, особо так дискомфорту нічого не составляє. Нормально. Я вам скажу, що і збивають ДЖЖК, слідить за цим ділом. Ну, хіба за ним слідиш, як воно глянь, то мороз, то глянь, чуть-чуть присвітило, вже висить бурулька. Ну, працюють люди. Хто виїхав на машинах, тобі було дуже тяжело. Толкали, витягували. Побіждав той, хто з лопатою. Ну, взагалі-то працюю, техніка їздить. Звісно, віддалені райони, може, не дуже почищені, але центральні вулиці, я вважаю, чистяться, зупинки теж. Ну, посипати тротуари, може, нічим. А я на 5 годин йду на роботу, утро, і мені дуже важко, я по пояс бреду в снігу. Я не думаю, що 5 часов хтось би мені вийшов, прокинув. Ну, вчора я верталася, опять же, в 6 часов вечора. Проблема та ж сама була. Хто протоптав дорожку, типу мене, так і лишилося все. Можна оцінити роботу комунальників десь процентів на 65, але пішохідні, звісно, доріжки, ну, краще хочеться, зовсім не прочищені були отам, іменно на Подолі, до Мира 1, Мира 2, Мира 4, Мира 6, точніше. Невчасно прочищають, люди можуть падати, травми, ну і тому подібне. За словами синоптика Полтавського гідрометеоцентру Тетяни Шклярук, 4 березня опади снігу зменшаться. Температура повітря знизиться до 14 градусів морозу вночі, а вдень до 8 градусів нижче нуля. Ольга Гриненко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.